Минулого тижня температура повітря на Тернопільщині побила рекорд. Найтепліше було 21 червня. Був перекритий історичний максимум температур для цього дня, і ми зафіксували по місту Тернополю 31,3 градусів тепла. Варто сказати, що найтепліше за весь період спостереження було в Чорткові 33 градуси тепла. Тобто за останній тиждень достатньо високі температури повітря ми спостерігали і в області, і в місті, і в області. У найближчі дні можна буде видихнути з полегшенням, обіцяють синоптики. Спека спаде. Вже завтра вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище 17-22 градусів тепла. А разом з тим варто також очікувати дощів. Погодні умови будуть обумовлюватися впливом циклону з центром над Балтійським морем, і також будуть проходити активні атмосферні фронти з північного заходу. Тому 26 червня на Тернопільщині ми очікуємо короткочасні дощі, вночі по південних районах області сильні дощі, які будуть подекуди супроводжуватися грозами і градом. Вдень пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Всередині тижня на мешканців області чекають короткочасні дощі, місцями грози. Температура поволі підніматиметься. Вночі 8-13 тепла, вдень 18-23 градуси тепла. Наприкінці тижня погода знову зміниться. З 29 червня Тернопільщина буде під впливом антициклону, а температура надалі підніматиметься. Вдень 29 червня до 25 тепла, а 30 червня до 27 градусів тепла.